Святійшому Вселенському архієрею Франциску Папі Римському, Верховному архієпископу Кир Святославу, Боголюбивому архієпископу і митрополиту Кир Ігорю Кирву, єпископу Кир Володимиру, Всечеснішому цю нашу настоятелю Василю Венедикту і всьому священичому диаконському і монашому чину, сотвори Господи мноя і благая літа. По цілому світу, воякам, які стоять на передовій, захищаючи долю волю нашої держави, всім хворим, які знаходяться в лікарнях, всім українцям в цілому світі сотвори Господи, многая і благая літа. Многая літа, многая літа. Сповідали, відправляли хорови і всім парафіянам цього храму, і всім гостям. Сотвори Господа за молитвами святого Ілії на многая і благая літа, многая літа, многая.